Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз. Саш, почекай! Сашка! Сашка! О, мам, привіт! А ми якраз додому йшли. Хотіла тебе познайомити з моїм нареченим. Нареченим? Можна обережніше? Саш! Саш? Саш? Саш! Олена вважала себе успішною жінкою, адже мала невеличкий бізнес, власну квартиру та виховувала доньку Олександру, яка вчилася у престижному вузі. Проте Олена дуже боялася, що коли у доньки з'явиться своя сім'я, вона залишиться самотньою і нікому не потрібною. Через свої страхи жінка звернулася до бабусі. Я на своє життя не скаржуся, ви не подумайте. Все у мене є, і бізнес, і квартира власна, і донька розумниця. І я всього добилася сама, хоч і залишилася матір'ю-одиначкою 20. Чого приїхала тоді? Раз у тебе все гаразд. Видіння різні бачу. Наче донька моя зникає. Боїшся самою лишитися? Ой, боюся. Я все життя вкалувала, як кінь. На Романа часу не було. А тепер шансів вийти заміж, самі розумієте, небагато. Та й немає за кого. А як Сашка заміж піде? Що тоді я буду робити? Для кого жити? Візьми звідси камінець. Отримай в руках. І мені дай. Видіннячці не просто так до тебе прийшли. Якась людина дуже на тебе ображена. Вона в серцях побажала, щоб ти до скону самотньою залишалася. Господи, жах який. А як це виправити? Що це за людина? Хто це поки? Не можу сказати. Тримай камінець. Носи з собою. Бачу, ти до мене ще повернешся. Привезеш його, і тоді зможу сказати тобі більше. Дякую. Стій. А ще бачу, що доньку через свій страх самотності ти до себе прив'язуєш. Тому і видіння почалися. Тож доньку свою відпусти, але наглядай, щоб біди не було. Добре. Дякую. Олену стривожили слова бабусі. Хвилюючись за майбутнє доньки, жінка вирішила пильніше за нею наглядати, щоб упередити будь-які її помилки. О. Сашко, яка ж ти в мене хазяйка? Таку смачнючу курку приготувала. От бачиш, а ти кажеш, що я маленька. Мам, я тут подумала, а давай висловимо наших квартирантів з бабусної квартири. Навіщо? Ну, я б туди могла переїхати. Мені вже 18. Можна почати жити окремо один від одного. А ти нічого дурнішого не придумала? Ти думаєш, я не розумію, навіщо тобі окрема квартира? Моя відповідь – ні. Я не ти. І взагалі ти ніколи зі мною не рахувалася. Жорстока диктаторша. Почалося. Олена була засмучена через сварку з донькою. Тому наступного ранку на пробіжці жінка вирішила порадитися зі своєю найкращою подругою Лідією. Лен, ну, не переймайся ти так через Сашку. В неї зараз вік такий. Який? Коли одні дурочі в голову лізуть, потім що вагітності доля матері-одиначки? Мені здається, що ти перебільшуєш. Не скажи. Зараз за Сашкою треба пильнувати. Слухай, я все не можу зрозуміти. Про кого це мені ясновидиця казала? Як думаєш, хто на мене може образу тримати? А ви з Вадіком давно бачились? А він тут до чого? Ну як до чого? Все ж таки Сашкін батько. Ну ви якось не дуже розійшлись.
А нічого, що це він мене кинув. Ну, ти теж не свята була. Слова подруги змусили Олену замислитися. Вона не відчувала провини перед Вадимом, але розуміла, що в нього був привід на неї ображатися. Через колишнього однокласника жінка дізналася номер мобільного телефону Вадима і домовилася з ним про зустріч наступного ранку. Лен? Вадик? Я тебе не впізнала. А ти зовсім не змінилася. Дякую. Як ти любиш, з молоком. Присядемо? Так. Вадим зізнався, що був здивований її дзвінком. Адже стільки років Олена його уникала і не давала чоловікові спілкуватися із донькою. Ну і чим викликаний твій інтерес до моєї персони? Я оце вирішила усі справи привести до ладу. Закрити борги, так би мовити. Ну і подумала, може ти на мене ображаєшся? Щоб ти і пробачення просила. Це щось новеньке. Хоча тримати зла немає на що. Це ж ти мене кинув заради своєї мамочки. Ну все. Тепер можна бути спокійним. Є такі речі, на яких тримається світ. Це твоя нелюбов до моєї мами і її до тебе. Так. Дійсно, тобі немає на що ображатися. Я вберегла тебе від найбільшої помилки твого життя. Сподіваюсь, мамочка щаслива. Чекай. Якщо хочеш правду, так, я дійсно злився на тебе, що ти не дозволяла мені бачитись з донькою. Але зла на тебе не тримаю. Знаю, що і сам винен. От і добре. Була рада побачитись. Мамі вітання. Зрозумівши, що не Вадим був тією людиною, яку вона шукала, Олена трохи заспокоїлася. Але біля дому на неї чекала несподівана зустріч. Саша? Нарешті. А де ти ходиш? Я по справах. А ти чому тут стоїш? Ай, я ключі десь посіяла. До речі, познайомтесь. Це Денис. Мій хлопець. Так. Олена Петрівна. Денис Олегович. Ну що, так і будемо на вулиці стояти? Звісно, ні. Ходімо додому, будемо чай пити. Чай то для пенсіонерів. А пиво є? Олена була шокована, бо зовсім не очікувала, що її донька могла зв'язатися із таким нахабою. Жінка ледь дочекалася, щоб Денис пішов, аби висказати Олександрі своє невдоволення. Що це взагалі було? Він старший за тебе на 10 років. І? Мені подобаються старші чоловіки. А грубість і нахабство тобі теж подобається? Ну, вже не можна було знайти когось, пристойного, зі свого кола, однолітка. Знаю що, мені вже виповнилося 18, тож я сама буду вирішувати, кого мені любити і з ким зустрічатися. Understand? Understand. Тільки я цього у своєму домі бачити не хочу. Так це можна легко влаштувати. Я з'їду на бабусну квартиру, і ти його більше не побачиш. Не діждешся. Маленька ще. Тоді він буде жити тут. Олена злилася на доньку, але була упевнена, що вона не наважиться привезти у дім Дениса. Проте наступного ранку, після пробіжки, на жінку вдома чекав неприємний сюрприз. Саша! Саша! Доброго дня. А що ви тут, власне, робите? А я тут тепер живу? Що? Ей, мала, ти що, досі те ще не сказала? Не встигла, любий. Мам, отже тепер Денис живе тут. Так. Олена не могла змиритися із вибором доньки, бо була впевнена, що Денис зруйнує її життя і зробить нещасною. Вона хотіла вберегти Олександру від його поганого впливу, тому знову приїхала до бабусі. Мені здається, я скоро дахом поїду. Цей тип почувається повноправним господарем, а Сашка моя, мов зачарована, біля нього бігає. Ну, наче наврочив хто. Дай мені руку. Я бачу, ти на сходах стояла.
коли вперше з цим хлопцем познайомилася. Так. Я додому йшла, а вони якраз чекали мене на сходах. А що? Погана це прикмета. Знайомство на сходах може призвести до обману та негараздів. Ти людину, яку образила, знайшла? Ні. І гадки не маю, хто це. Я вже всіх перебрала. Камінець привезла, який я тобі давала? Так. Ось він. Це близька тобі людина. Жінка. В неї біляве волосся. Маєш зробити так, щоб вона тебе пробачила. А Дениса цього стережись. Обман відчуваю. Я так і знала. Сьогодні ж його ноги не буде в домі. Не поспішай. Якщо зараз виженеш, можеш втратити доньку. Дуже тонкий у вас зв'язок з нею. А ця людина може вас об'єднати. Хоча поки що не бачу, як саме. Денис? Але що ж робити тепер? Шукай ображену жінку. Олена повернулася від бабусі в задумі, адже не могла згадати жодної білявки у своєму оточенні. Вдома жінка застала лише Дениса, бо донька поїхала на тижневий тренінг до Карпат. Денис? Ой, Олена Петрівна? А я тут вирішив трохи труби прочистити. З чого б це? Та вода погано відходить. Я вже так задовбався той посуд мити. Ну, добре, дякую. Я зараз перевдягнуся і щось приготую. Так я вже. Тут у нас паста болоньєзе. А тут салат з моцареллою та базиліком. Так що мити руки, Олена Петрівна. Ну, добре. Того вечора Олена побачила, що Денис зовсім не такий, яким здавався їй одразу. Розгледівши в ньому досить розумного і дотепного молодого чоловіка, жінка була приємно здивована. Дуже смачно. Не очікувала, що ти так смачно готуєш. І взагалі готуєш. А ви думали, я тільки пиво пити можу? Ну, не зовсім так, але... Та ладно, я все розумію. Ви мене одразу в штики прийняли. Ще я на зло перегнув, та й Сашка накручувала. Зміни у поведінці Дениса змусили Олену більш критично подивитися і на свої вчинки. Жінка подумала, що, можливо, вона даремно так негативно ставилася до людини, яку зовсім не знала, і вирішила дати Денисові шанс. Дякую. Наступного дня Олена поверталася додому пізно. При собі вона мала виручку з усіх магазинів. Опача! Це хто в нас тут такий красивий? І що у вас в сумочці? Валіть звідси, поки я ментів не викликав. Олена не могла оговтатися від пережитого жаху. Вона була вдячна Денисові за порятунок, але їй ніяк не вдавалося заспокоїтися. Пийте, це вас заспокоїть. Ні, вже не можу. Пийте, пийте. Це стрес. Це нормально. Зараз вас попустить. Не хвилюйтесь. Я поруч. Олена була шокована поцілунком Дениса. Але він був таким палким і пристрасним, що жінка не змогла встояти. До того ж, стрес від пережитого та алкоголь зробили свою справу. Прокинувшись наступного ранку в обіймах Дениса, жінка хотіла непомітно втекти з кімнати, щоб вдати, ніби вона нічого не пам'ятає. Доброго ранку, Киця. Перепини. І не подумав. Ти жінка моєї мрії. Ти красива, сильна, розумна. А у Сашки одні гульки в голові. Сашка! Боже, що я не робила? Це було вперше і останнє. Олена згорала від сорому за свою поведінку.
Їй було нестерпно знаходитися із Денисом в одній квартирі, але вигнати його жінка не насмілилася, адже боялася, що тоді він розкаже доньці правду. Денис, сьогодні повертається Сашка. Я сподіваюся, все, що сталося, залишиться між нами. Та не парся. Хоча з тобою мені було краще, ніж з нею. Не хочу навіть слухати. Олена переживала через те, що сталося. І раптом, побачивши дитячу фотографію Олександри, на якій та була зі своїм природнім кольором волосся, жінку осяяла думка. А що, коли білявка, яка тримає на неї образу, це її власна донька? Побачивши, як донька цілує Дениса, Олена з подивом відчула, що у глибині душі ревнує його. Мам, ти чого? А, нічого. Тієї ночі Олені не давали заснути думки про Дениса. Жінка вважала стосунки із ним неможливими, але відчувала, що їй дуже подобається хлопець доньки. Слухай, якщо ти не припиниш мене прожигати очима, я можу не витримати. Вибач, я ненавмисна. Ти думаєш, я залізний? Я після тієї ночі тільки про тебе і думаю. Думав, забуду, але сьогодні, коли Сашко побачив, зрозумів, мені ніхто, окрім тебе, не потрібен. Припини. Я не можу, я не маю права. Вона моя донька, вона кохає тебе. Нікого вона не кохає. Вона мене сюди притягла, тільки щоб ти їй дозволила окремо жити. Мовляв, набриднем один одному, і ти нас виженеш. Стій. Це правда? Це все заради тієї квартири? Так. Вона на тебе дуже ображена. А я від тебе просто божеволію. Слухай, відпусти ти її, а ми з тобою тут удвох залишимось. Припини, Денис. Я піду спати. Олена була шокована почутим і прийняла рішення дозволити Олександрі жити окремо. Наступного дня вона сказала про це доньці. Почувши новину, дівчина була на сьомому небі від щастя і одразу з'їхала у власне житло. А жінка не знаходила собі місця, адже увесь час думала про Дениса. Не маючи сил подолати свої почуття, Олена приїхала по допомогу до бабусі. Знайшла я ту ображену білявку. Це донька моя. І зробила так, як вона хотіла. Віддала їй квартиру моєї матері. Дай мені руку. Бачу, закохалася ти в того хлопця. Та я навіть не знаю, кохання це чи ні. Але я весь час про нього думаю. Не твоя він людина. А думаєш, бо стомилася від самотності. Але ти не все виконала те, що я тобі казала. Що саме? Пробачення в доньки не попросила. Ти наче відкупилася квартирою від її образи. У доньки давня на тебе образа. Вона й досі її в серці носить. Бо не вистачає їй материнської любові та підтримки. Так, задавила я її своїм контролем. Все боялась, що вона мою долю повторить. У твоєї долі нічого поганого немає. І скоро ти зустрінеш щастя своє. А доньці твоїй потрібна зараз буде твоя допомога. Що сталося? Що з Сашкою? Вона сама тобі розкаже. Але що б не сталося, не свари її, а допоможи. І тоді ти отримаєш справжнє пробачення від своєї доньки і зустрінеш своє кохання. Дякую. Слова бабусі про те, що доньці потрібна допомога, схвилювали Олену. Коли ж вона повернулася додому, там на неї вже чекала Олександра. Сашко, що сталося?
Мама! Так, заспокойся. На, купи водички і розкажи, що трапилося. Я вагітна, мам. Так. А Денис цей козел кинув мене, коли дізнався. Мам, як тепер жити? Я буду матір'ю-одиначкою, як ти буду все життя вкалувати. Першим бажанням Олени було сказати, що вона про це попереджала. Але згадавши слова бабусі, жінка схаменулася. З онуком чи онучкою я допоможу. Не хвилюйся. Я точно це чую. На тебе не схоже. Точно, точно. Ми впораємось. Головне, що ми разом. Мам, пробач мене. Я Дена спеціально притягла додому. Хотіла, щоб він довів тебе, розумієш? Я знаю, маленька. Але я не розумію, чим я тебе так образила. Невже через квартиру? Ти завжди була зайнята. А я допізна сиділа в садочку. Одна. І взагалі, я була впевнена, що тільки заважаю тобі, що я не потрібна їй, що краще було, якби я не народилася. Донечко моя. Вибач. Ти найдорожче, що є у моєму житті. Так завжди було. Я, мабуть, якось це не вміло показувала. Мам, я люблю тебе. Я тебе теж дуже-дуже-дуже люблю. Олена була щаслива, що нарешті вони з донькою відверто поговорили, і та їй щиро пробачила. Тепер жінка не сумнівалася, що у них все буде добре. Але Денис не хотів просто так зникати з її життя. Ну, привіт. А ти що тут робиш? Та я от поговорити прийшов, а то якось негарно виходить. Ну, всі мною скористувалися, а я що, на приділах? Що ти маєш на увазі? А ти що, я можу розповісти твою доньці, як ти спала за її хлопцем? Але за невеличку плату я можу промовчати. А ти ж казав, що кохаєш мене. Всі ви баби дури. Одне тепле слово ви вже танете, да? Я розкрутити тебе хотів. Тому що з твоєї пігелі це що взяти? А ти жінка при грошах? Так що, на якій сумі зійдемось за моє мовчання? Моє мовчання коштує 0 гривень, 0 копійок. І якщо ти зараз не зникнеш з нашого життя, то це ми, як мінімум, подамо на аліменти, а потім вже ти будеш нам винен найближчі 18 років. Зрозуміло? Стерва. До побачення. За 8 місяців Олександра народила чудового хлопчика, і Олена приділяє багато уваги онуку та доньці. Завдяки її допомозі Олександра змогла поєднати навчання в університеті з материнством. А ще за півроку Олена зустріла на відпочинку порядного та турботливого чоловіка. Вони покохали одне одного і вже планують весілля. Бабуся ж каже, що не варто знайомитися чи знайомити когось іншого на сходах, бо така зустріч може обернутися обманом.